Врятуймо скарби разом. Другий етап одноіменного мистецького проекту розпочався у Івано-Франківську. Реставратори спільно з меценатами і громадськими діячами відновлюють старовинні пам'ятки культури. Цього разу в краєзнавчому музеї експонуватимуться 12 нових відреставрованих творів. Це ікони святий Антоній Падевський та святий Миколай, датовані 18 століттям. Також глядачам покажуть скульптуру Богородицю з Ісусом австрійського майстра Джозефа Облєтера та гуцульський свічник Трійця 1875 року. Реставратор Валерій Твердохліб зізнається, у процесі відтворення старовини були несподівані відкриття. Ікона святого Антонія взагалі була в дуже тяжкому стані, вона була прикрита срібними ризами. Посрібленими ризами ми точні дослідження ще не проводили, бо наше завдання було тільки реставрація твору. І в процесі реставрації ми віднайшли записи 19 століття і дослідили, що ікона є 18 століття. В процесі навіть реставрації досліджень ми виявили, що ця ікона має своє походження з вірменського костьолу. І не виключено, що вона туди потрапила ще з костелу Тринітарів, який згорів в 19 столітті. Організатори переконані, твори мають неабияку мистецьку та історичну цінність для громади міста. Це предмет досліджень та жвавих дискусій. Також у рамках проекту фотовиставку «Образи світлих» презентує голова міської спілки фотохудожників Юрій Бакай. Автор протягом року фіксував художні фотокартини мистецьких скарбів. Собі так подумав, що можна зробити фотофіксацію цих речей, плюс своє якісь художнє бачення фрагментів, творів, якісь дореставраційні, якісь проблематичні частини, відзняти якісь цікаві ракурси. І відповідно я це все знімав впродовж року, періодично заходячи до Валери. І відповідно, набралось дуже багато матеріалу, який захотілося показати, зробити з цього певну експозицію. Також організатори мають намір видати серію спеціальних поштівок. На них будуть зображені усі реліквії проекту «Врятуймо скарби разом». Гроші від їхнього продажу спрямують на реставрацію інших цінних пам'яток культури. Іларіон Іваненко, Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на Важі.